Дмитро Фесина мешкає за адресою Пушкінська, 2. Теплопостачання сюди здійснює приватне акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ». У чоловіка двокімнатна квартира загальною площею 50 квадратних метрів. За опалення в ній у грудні мав сплатити більше 5 тисяч гривень. Після перерахунку сума зменшилась до 3 345 гривень. Чоловік говорить, і ця сума завелика. Ми не задоволені, тому що ми знаємо, що ми переплачуємо, а ТЕЦ знає, що ми переплачуємо. Але вони нічого не можуть зробити, виправдовуючись тим, що це закон прийнятий в Кабінеті міністрів, і тому така ціна. І вони нічого не можуть зробити з цим. А виправдовується, що це рахує ліцензійна компанія. А як рахує ліцензійна компанія, нам ніхто не казав. Для мешканців багатоквартирного будинку за адресою Адміральська, 10, перераховані суми у платіжках за листопад та грудень 2021 року зменшились в середньому на 37%. Галина Дідик, яка тут проживає, сплачувала за опалення влітку наперед по 500 гривень. Реальної суми, яку перерахували, жінка не знає. Не можу дорахувати, що вони там перерахували, які там суми, нічого не можу зрозуміти. Суми все одно великі. Трохи платила наперед, от і тепер нічого не розумію. Не складається поки що. Індивідуальне опалення могло б вирішити проблему великих рахунків, говорить Дмитро Фесина. Вони раді перейти, ну, тобто перевести нас, але вони не переводять. Ми все робимо за свій рахунок. Тобто вони кажуть, що ми просто для них обуза, тобто нас невигодно опалювати, тому вони лише за. Але як це зробити, нам ще ніхто нічого не сказав, як перейти на індивідуальне опалення. Тобто чи це буде електроенергія, чи це буде газ, ніхто поки що не знає. Город должен чем-то помочь. Своє время, когда ми работали. Місто має чимось допомогти. У свій час, коли ми працювали і хотіли своє зробити, цьому добро не дали. Ті, хто робив своє опалювання, давали хабарі. А тепер ми пенсіонери. І що вони нам запропонують? Скільки це буде коштувати? Має місто якусь цільову програму запропонувати. За словами головного інженера приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоцентраль» Сергія Рикова, перерахунки робили собі в збиток. Про це він розповів сьогодні на засіданні робочої групи з питань переходу на автономне та індивідуальне опалення. Підприємство не проти, аби перевести абонентів, які не мають лічильників, на індивідуальне опалення. Таких майже 500. У грудні ми наняли компанію «Югтепломер», яка провела перерахунок теплового навантаження будинків. Вони мають ліцензію, і ми нею скористалися і провели перерахунки усім вам. Декому навіть прийшли рахунки краще, ніж у 9-поверхівках. У департаменті енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій Миколаївської міської ради працюють над програмою, яка б фінансово допомогла миколаївцям встановити індивідуальне опалення, сказав Дмитро Лазарєв, заступник Миколаївського міського голови. На даний момент проект програми є, його треба винести на депутатський корпус і наповнити грошима. Його ще можуть змінювати. Якщо один абонент багатоквартирного будинку не захоче переходити на індивідуальне опалення, в переході відмовлять усім абонентам будинку, додав Дмитро Лазарєв, заступник Миколаївського міського голови. Нагадаємо, наприкінці грудня 2021 року мешканцям будинків за адресою Пушкінська, 2 та Адміральська, 10 прийшли рахунки за тепло в середньому до 8 тисяч гривень. 12 січня 2022 року Дмитро Фесина, мешканець будинку за адресою Пушкінська, 2, звернувся до виконавчого комітету Миколаївської міської ради, аби там розглянули формування тарифів у Миколаївській ТЕЦ для абонентів, які не мають лічильників. В місті вже почали розглядати можливість переводу таких абонентів на індивідуальне опалення. Ольга Орда, Олександр Гресь, Олександр Пан, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.